турнір по волейболу, втрачений Діо Незалежності нашої країни. Всі, хто мав бажання, прийшли вже на загальне відкриття, а дальніші проведення ігор там будуть команди підходити, але знаєте, що погодні умови і ми повинні починати. Хочу до вашої уваги сказати, що у нас дуже почесні гості сьогодні на нашому турнірі. Це, я ваш переживаю, це мастер спорту. Всього Совєтського Союзу. Всього Совєтського Союзу. Чемпіон світу. Наскільки... Да. Чемпіон світу. Чемпіон світу. Суддя міжнародної категорії. Суддя міжнародної категорії, судді ігри на всіх континентах, можна сказати, так чи ні? А мені 79 років, що ви думаєте? Коли вам буде 100 років, ви будете і в Африці грати. Давай, мала, так, так само хочу подякувати так. І нашим гостям, так само, Зіновію Васильовичу. Григорію Григоровичу, це редактор, чи як правильно? Та, все, що є спорт на поколінні, все, що є спорт, це є журналіст. Ігор Володимирович, це так само суддя наш, і ви знаєте, нашого земляка Васю Марича, це так само його, я думаю, що дуже душа поле. Ми просимо хвилинку уваги, усі шикуються у одну лінію пряму, ми дисципліновані. Шикуюсь, струнко. Я прошу включати гімн. Розпочати нашу. Дуже коротенько нашу урочисту відкривати. Я хочу надати слово так, Петро Григорович, вам. Ви, можна сказати, ви професійна людина, професійна. Ну, я дуже слабий в падежах. Ну, що я вам можу сказати? Я дуже вдячний, наприклад, що ви мене пригласили. Я дуже вдячний, що ви граєте в цю ігру. Который вот эта сетка нас разделяет, но так как объединяет волейбол людей, нема на свете такого вида спорта. Хочу вам сказать, что она сближает людей, она вырабатывает характер. Я думаю, что наша ненька Украина, все вузы, колледжи еще долго-долго в эту игру будут играть. Волейбол будет существовать долго и станет намного интереснее. Сегодня наша сборная Украины играет в Запорожье. Я горжусь краем вашим Путильским, но никогда не знал, что Путила такой край, что имеет такие места, которые нам сегодня уважаемый Леонид показал. Я хочу сказать, что когда мне скажут в Запорожье, бо я еще этот ветеранский волейбол сужу. Ветеранский волейбол в этом году в Коблево, мальчики, было 98 команд. 98 команд, считайте лишь по 10. Даже была номинация 3 команды 80+.
Но они уже на майданчике, 6 человек стояли как манекены. В том числе и я играл за место Львив. Да. Это чудо. Но шли на нас все девицы и все аплодировали, что мы еще живем, что мы вами радуемся. Дуже мне приємно, що ви дійсно любите цей волейбол, терзайте його, іграйте, у вас вся життя впереді ще. І дякую вам і дякуємо організаторам, особливо Леоніду, Василію Степановичу і всім-всім вам. Щастя вам, здоров'я вам, і думаю, що хто-то із вас може підняти прапор нашої ненької України где-то на європейські соревновання. Будьте здорові і щасливі. Я слово надаю Марічу Василю Степановичу, наш місцевий. Член Федерації волейболу. Член Федерації волейболу. Дуже багато робить для розвитку волейболу. Шановні мої землячки, мені тут надзвичайно приємно, що є в нас такі люди, зуміли це зорганізувати, провести. Як це вже саме проведеться? Це вже перший рік, перший раз. Скільки ми вже проводимо цих турнірів, вони дуже цікаві. Вони класно. Не буду повторяти слова Петра Горовича, вони дійсно здружують, приближують людей. В життю допомагають одні одному, не то, що познайомилися в волейболі, а по життю йдуть разом. Я вам бажаю здоров'я, щастя, довгих років життя, програти цей волейбол. Дівчата, особливо Коняцькі, хочу подякувати. Мені надзвичайно приємно, що я побачив наших дівчат, які колись цей м'ячик піднімали, били. Вам, молоді дівчатка, удачі проходити цей вид спорту, грати в нього, любити, не лишати. І вам бажаю, щоб сьогоднішній і завтрашній день пройшов на високому рівні, без травм і всього хорошого. Так само хочу, бо я думаю, що цей чоловік вперше в нашому краї, Зіновій Васильович, пару слів для нас, для Карпатів, для жителів Конятина, Самокове, Яблониці, Довгопілля, Стебнів. Дорогі діти, дорогі присутні жителі Путильщини, то, що Петро Григорович розказав про ваш край, це дійсно, от там говорять про Швейцарію, але Швейцарія не така, у вас набагато краще. Єдине, що у вас повинні і живуть мужні, працьовиті і добрі люди. Цей турнір дав нам змогу побути тут у вас, побачити, ще більше зблизитись з вашим путильським краєм. І хочу всім молодим сказати, що заняття волейболу – це перше – здоров'я. Друге – в житті, я можу про себе конкретно сказати. Завдяки волейболу я одержав квартиру, мене взяли на завод на роботу, в мене багато дуже друзів. Багато поїздів, це я про себе. Тому вам бажаю цього самого, щоб натхнення, любити цю гру і грати в неї, і високих результатів, хто зможе чого добитись. Удачі вам і здоров'я. Слово надається заступнику голови Федерації Чернівецької області Ігору Володимировичу. Ігор Володимирович, будь ласка. Це заступник голови Федерації області. Викладач Чернівецького національного університету і викладач, тренер команди Чернівецького медичного університету. Він по телефону від голови там приймав. Доброго дня усім. Хочу вас привітати з цим започаткованим турніром, що він був у вас класний, проводився традиційно. Як сьогоднішня погода, всього самого найкращого. Нехай переможе сильніший. І фото на пам'ять? Фотографію на пам'ять. Дівчата, ми зараз, у нас є